Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про збиральну кампанію на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчель. Вітаю вас. Доброго дня, добродій. Пане Владиславе, яка ж зараз ситуація складається на наших полях Дніпропетровської області? Ну, насамперед, я хочу всіх привітати з завершенням збирання ранньої зернової групи. В принципі, наша область, я вважаю, що дуже непогані показники отримала. Ми зібрали понад 2,6 мільйони тонн збіжжя. І, в принципі, доволі непогані результати і по зимовій пшениці. Середня врожайність по області склала понад 40 центнерів з гектару і понад 35 центнерів з гектару по ячменю. Всього пшениці практично зібрано 2 мільйони тонн і понад 500 тисяч тонн зібрано ячменю. Також непогані показники у нас збирання ріпака. Значить, всього зібрано 323 тисячі тонн. Воно трошки менше, ніж минулий рік, але там ще збирання трошки триває. Може, ще ця цифра може змінитись. Вже розпочинається збирання пізніх культур. Значить, це в першу чергу проса, речка. Вже зібрано цих культур понад 300 тонн. Ну, там площі невеликі у нас в області посіяні, але ці культури теж вони присутні. Чекаємо на збирання соняшника і кукурудзи, але враховуючи сьогодення, значить, в зв'язку з тим, що у нас і збирання трошки так затрималось, а збирання затрималось через, в першу чергу, через погодні умови, ми розпочали так начебто вчасно, на початку липня, але через тривалі дощі довго не могли зібрати. Ну, тим не менше, ці дощі, я вважаю, що вони позитивно вплинули саме на рівень врожайності, і пшеницю ми зібрали з дуже непоганим показником. Також дощі необхідні для пізніх культур, для кукурудзи, для соняшника. І я вважаю, що, в принципі, незважаючи на такі негативні прогнози, то ми можемо мати доволі таки непоганий результат, бо різні були прогнози на початку вегетації, але я бачу вже, що урожайність вона вирівнюється і навіть відчувається, що і по кукурузі буде непоганий результат, і по соняшнику. Всього нам до збирання кукурузи понад 260 тисяч гектарів і 685 тисяч гектарів соняшника. Дійсно, гарні показники. Mm-hmm. А як впорались за вашими висновками аграрії? Чи не завадило їм ті прифронтові райони, війна, вибухи? Яка взагалі ситуація серед аграріїв? Я вважаю, що незважаючи на ці всі негативні чинники, які були присутні цього року, аграрії впорались на відмінно. В цілому урожай зібраний дуже великий. Трошки хромає якість, в основному у нас йде пшениця 3-4 класу, але 4 класу теж, з нього можна робити хліб, нічого тут страшного немає. Ми хлібом точно будемо забезпечені і буде трошки щось і на експорт. Яка ситуація буде далі? От зібрали, чи вдасться це все реалізувати, продати? Ну, ціни, як завжди, значить, в період збирання вони менше, ніж взимку, там, скажімо, там і навесні. Але тим не менше, вона ситуація, я вважаю, незважаючи на те, що вона гірша, ніж минулий рік, в плані тому, що дуже важко вивезти цей урожай. Але ціни вони вищі за минулорічні. Тобто вже аграрії вони не бажають здавати цей урожай за безцінь і, в принципі, чекають ціни, вивозять свій урожай повільно. І тому ціни, в принципі, триваються, я не сказав, що гарні, краще, ніж минулоріч. Безумовно,
такого результату, як у нас було в 2021 році, коли пшеницю продавали за 8, за 9 тисяч за тонну, то поки що очікувати не варто, але хоча б вони могли продати по 6, по 7, і вже воно було б і непогано, скажімо так. Враховуючи, що ми в цьому році менше десь на 1 300 000 гектарів менше посіяли зернової групи, але через такий непоганий результат по збиранню ми, я думаю, що вийдемо на минулорічні показники по валовому збору, а може навіть і буде і більше. А що сприяло тоді меншій кількості посіву? Чому так? Ну, різні фактори. Справа в тім, що тут не можна сказати, що тут винні саме аграрії. Теж погодні умови так склалися минулоріч, що у ці пізні культури, це в першу чергу кукуруза, соняшник, вони дуже пізно збирались, десь на місяць була затримка. В цьому році така небезпека теж існує, тому що кукуруза ще стоїть зелена. Хоча, враховуючи ті погодні умови, які на сьогоднішній день склались, зріє непоганий врожай по кукурузі, і соняшник теж підтягується. Незважаючи на те, що і мінімум вносилось і добре, значить, і догляд, може, був не такий, як зазвичай. Але, тим не менше, я думаю, що можна очікувати на непоганий врожай. І знову, скоріш за всього, з пізнім збиранням. Ну, це ж пізнє збирання – це кінець вересня і жовтень місяць. Ну, от такі погодні умови, які ми зараз в серпні спостерігаємо, особливо в другій половині серпня, ну, є така надія, що все ж таки дозріє наш врожай, і ми вчасно все зберемо. Так от, минулого року, значить, так сталося, що пізно зібрали соняшника, це в основному наш основний попередник для зими пшениці. І багато було недосіяно саме пшениці. Саме пшениці, якщо у нас зазвичай сіється там 6-7, інколи навіть 8 мільйонів гектарів пшениці, минулого року було постійно 5, ну, в зв'язку з військовими діями, скажімо так, і з частиною окупованої території нашої країни. А в цьому році посіли навіть менше 4 мільйонів. Але враховуючи, що більше посіли ярої пшениці, тільки ярої пшениці Україна давно вже не сіяла, то, в принципі, ми підтягнули ці показники, десь приблизно 4 мільйони пшениці було. Тобто трошки менше посіяно, ніж минулого року, але урожай, який був сформований, ми вийшли навіть на кращі показники за минулий рік. В минулому році ми пшениці, саме область наша, зібрала 1 600 000 приблизно тисячу тонн, то в цьому році практично 2 мільйони. Тобто показники значно краще. Дійсно, гарний результат. Пане Владиславе, якщо говорити про збиральну кампанію на Дніпропетровщині в порівнянні з іншими регіонами України, яка ситуація у нас склалась, на якому ми можемо сказати місці, можливо, позиції? Ну, ми серед лідерів, значить, я так не перераховував, де ми, значить, ну, серед лідерів це точно. Значить, тут можна навіть спрогнозувати, скільки ми ще можемо зібрати врожай. Якщо ми вже на сьогоднішній день зібрали 2,6 мільйона тонн збіжжя, я думаю, що кукурузи буде щонайменше 800 тисяч тонн, а може навіть буде і мільйон, бо її посіяно 269 тисячі гектарів. Якщо по 4 тонни буде, а це таке можливо, може навіть і більше буде, то, в принципі, ми вийдемо десь на 3,5-3,6 мільйона тонн зерна. Ну і плюс, враховуючи, що у нас 685 тисяч гектарів посіяно соняшника, я думаю, теж, навіть якщо буде по 2 тонни, хоча я думаю, що може бути і більше, бо от по ріпаку у нас цифра по врожайності краще за минулий рік. Хоча, в принципі, ріпак ніколи не давав більше врожайність, ніж соняшник. Угу. Ну, вже так традиційно, значить, ріпак кращий.
Можливо, кліматичні умови якось вплинули? Так, да, я вважаю, що перше за все, що у нас більшу частину ріпака сіють азимово, і оце зимово-весняні періоди, коли достатньо дощів, зими у нас теплі, і, в принципі, непогана перезимова зимова культура. Вони повільно розвиваються і формують врожай весною, коли помірні такі температури, навіть прохолодні, а для зимних культур це добре. І от ми маємо такий непоганий результат уже декілька років. І якщо клімат не буде в іншу сторону змінюватися, то, в принципі, можна очікувати, що Україна буде постійно з рекордними врожаями. Так. Наші аграрії дійсно молодці, незважаючи на такі складні умови під час війни, вони впоралися, досягають результатів і показують їх нам. Ми дійсно будемо з хлібом, і це не може не радувати. Приєднуємось до ваших вітань, вітаємо зі завершенням збиральної кампанії. Скажіть, будь ласка, з якими складнощами все ж стикаються аграрії? От що їх зараз найбільш турбує, за що вони переймаються, переживають? Ну, перше за все, що, ну, враховуючи ці всі проблеми з логістикою, значить, з дороговізною палива, добре, тим паче, що добре вони почали збільшувати ціна ще в 2021 році, і стрімко почала збільшувати, якщо раніше можна було там за 8-9 значить, тисяч гривень за тонну азотних добрив купити, ну, навіть там, ну, хай там більш дорогі там 11-12, то на сьогоднішній день ця цифра від 20 коливається до 40 тисяч за тонну. Тобто в декілька разів ціни на добриво збільшились. Безумовно, це... Якось це може бути непідйомною зовсім, ну, ціна, так. Менше, стали менше вносити добрива. Ну, правда, я думаю, що враховуючи оцю послідію після того періоду, коли багато вносили добрива, і, в принципі, то, що у нас дуже непогана радючість ґрунтів і, ну, різні там інші фактори, в тому числі і погодні умови нам сприяють, то, в принципі, навіть оцей недостаток оцих добрив, він компенсується за рахунок оцих всіх позитивних моментів. І в цілому, навіть з дефіцитом, оце якість, між іншим, теж може бути як наслідок того, що недостатньо азотних добрив, і якість погіршилась. Але навал це, ну, як ми бачимо, не вплинуло, скажімо так. В принципі, також от проблема з паливом, то, що вернули ці акцизні збори і паливо здорожчало, це теж все на собівартість впливає. А враховуючи те, що ринкова ціна, вона у нас все ж таки низька, вона за різний вид зерна коливається від 4 до 5, ну, 5,5, скажімо так, тисяч за тонну. Ну, в принципі, зачасту воно може або не покривати оці витрати на вирощування, або десь близько до нуля буде. Ну, всі ми розуміємо, що країна зараз знаходиться в таких важких умовах, і, в принципі, наші фермери, вони згодні, значить, трошки почекати, трошки, значить, допомогти країні. Головне, щоб у нас залишилось на землі достатньо людей, які з землею працюють. А то буває таке, що, на жаль, призиває трактористів, механізаторів, яких дуже мало залишилось на селі. Я розумію, що треба кому-то і боронити, значить, наші кордони, нашу державу, але все ж таки і треба кому-то і хліб вирощувати. Чи існує якась певна підтримка для наших аграріїв, на що вони можуть розраховувати, щоб не злякались і наступного року взагалі не сіяли? Ну, в принципі, підтримка, вона протягом цього періоду, вона є, і в тому числі кредитування. Там вже багато ми говорили за 5-7-9, значить, програму кредитування. Також дуже багато, значить, зараз приділяється уваги розвитку тепличного господарства, садівництву. Ну, це може так диверсифікувати використання все ж таки землі, трошки в інший бік, бо у нас страна, країна, яка, в принципі, виробляє дуже велику кількість от соняшникової олії і зерна. Але можна було би і звернути
і на інші культури теж увагу, і на купляні культури, на нішеві різні культури, на садівництво. Ну, багато є культури, які можна не тільки експортувати, але і тут на місці і переробляти. І в цьому і справа, що в таких умовах от нам дається шанс розвинути саме переробку, щоб наші фермери вони отримували не тільки зиск від продажу сировини, але і змогли продавати вже остаточну продукцію безпосередньо до споживача. Так. Це в тому числі і розвиток тваринництва. От на сьогоднішній день я вважаю, що це теж отака змога відновити саме крупний рогатий скот, може бути і інші види тварин, які ну, на сьогоднішній у нас не так розвинуті, як могло би бути. Ну, справа тим, що коли розпочалась війна, у нас ну, так значно скорочилось поголов'я тварин, але зараз потрохи відновлюється знову. Значить, я думаю, що це у нас є така можливість саме розвинути переробку, щоб не торгувати зерном. Значить, не торгувати соняшником, а торгувати олією, щоб торгувати значить, м'ясом, ну і іншими виробами, які можна виробляти з сільхозпродукції. Дійсно, наша країна багата на все, і ми маємо звертати на це увагу і залишати ці ресурси тут і на них впливати. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про збиральну кампанію на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчилль. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».